робити, якщо ви знайшли на вулиці зброю? Автомат, пістолет, рушницю – неважливо. У багатьох одразу виникає думка взяти її з собою на випадок, якщо доведеться мочити орків та бути круто озброєним. Поясню, чому від цієї ідеї потрібно відмовитись. Ну, по-перше, за незаконне придбання, носіння і зберігання вогнепальної зброї передбачено кримінальну відповідальність. По-друге, коли ви будете йти вулицею чи перевозитимете зброю, ви стаєте легкою мішенню як для окупантів, так і для тероборони військових та поліції. Для окупантів люди зі зброєю, якщо вони не є окупантами, на вулиці є загрозою, бо зрозуміло, ви можете стріляти. Тому окупант не стане розмовляти і швидко вас ліквідує. Якщо вас зі зброєю побачить тероборона, військові чи поліція, вас також можуть сприйняти за диверсанта, бо на вас немає відповідних розпізнавальних знаків, про які знають лише ті, хто служить. На вас немає форми, а тому ви автоматично можете стати мішенню. А через те, що у більшості або мінімальні навики поводження зі зброєю, або їх взагалі немає, то зрозуміло, що у вас шанси мінімальні. Тож зброю, яку знайшли, залишаєте на місці. Дзвоните до поліції, повідомляєте місце знахідки і можете приховати зброю до приїзду правоохоронців. Бережіть себе і довіртеся нам!